Доброго здоров'я усім, хто дивиться і слухає. Я Володимир Воля, політолог, соціолог, магістр державного управління. І підсумовуючи тиждень, який минув, варто визначити, що він містив у собі декілька дуже важливих подій, які матимуть вплив на внутрішньополітичне життя України і не лише на внутрішньополітичне. Так, якщо говорити, що це за події, по-перше, це візит президента Зеленського до Нью-Йорка, де він мав декілька зустрічей на полях Генасамблеї ООН. Ну і найголовніше, це виступ президента на Генасамблеї під час дебатів високого рівня. Друга подія – це ухвалення, остаточне ухвалення Верховною Радою так званого закону проти олігархів. Третя – це замах на помічника президента Зеленського Сергія Шефіра. Ну і знаєте, тут врешті пан Данілов, секретар РНБО, раптом сказав, що треба ж визначатись, що робити з цими мінськими угодами. Отже, по порядку і розпочну з Генасамблеї ООН. Багато було сказано про візит президента, про його зустрічі, про виступ. Знаєте, виступ справляє неоднозначне враження, є там цікаві і сильні моменти, але, можливо, які потрібно було б обіграти дещо по-іншому. Якщо ви пам'ятаєте, президент дорікнув світу за нерівність у питаннях розподілу вакцин, дорікнув ООН за бездіяльність, за неефективність у питаннях, у вирішенні питань міжнародної політики, і казав «прокиньтесь». Да? Ну і крім того, звісно, добре, що президент акцентував на проблемах, нових аспектах кримської проблематики і згадав про незаконні вибори до Російської Думи на території анексованого, тобто відібраного у України Криму і наполовину відібраного регіону, який називається Ордло у нас. Да? Так от, я б зараз сказав про те, чого не було зроблено, але що варто було б зробити. Зверніть увагу, що оці вибори відбулися на відторгнутих територіях не лише України. У Грузії – це Південна Осетія і Абхазія, у Придністров'я – це Молдова. І, до речі, ще перед візитом президента Зеленського на Генасамблею ООН анонсувалися його зустрічі з главами цих держав. Я не знаю, відбулись ці зустрічі чи ні, в якому форматі, повідомлень про них не бачив, але це не так важливо. Важливо те, що, користуючись нагодою, Україна, Грузія і Молдова, чи на рівні глав держав, чи, можливо, в якомусь змішаному форматі, могли провести спільну прес-конференцію і зробити спільну заяву з приводу якраз проведення Росією незаконних виборів на відторгнутих територіях, відторгнутих у цих трьох держав – України, Молдови і Грузії. І закликати світ до того, щоб ООН була більш ефективною, реформувати Радбез ООН для того, щоб вона більш ефективно, цей орган міг більш ефективно вирішувати питання анексій цих конфліктів і відторгнутих територій або напіввідторгнутих. Але цього не відбулося. Я не знаю, чому до цього не догадалися наш МЗС чи зовнішньополітичний пул президента Зеленського, але це варто було робити. Крім того, це могла б бути не просто прес-конференція представників трьох держав. Могли б приєднатися до цього ще й інші держави, представники інших держав. До речі, тієї ж самої Туреччини. Президент Ердоган, який був теж на Генасамблеї ООН, він цього разу привіз з собою книгу, в якій виклав своє бачення реформування ООН, в тому числі Радбезу ООН. Його формула більше п'яти. В Туреччині вважають, що це несправедливо, коли Радбез ООН – це 5 держав. До речі, і правильно вважають, тому що світ змінився. Був світ,
післявоєнний, після Другої світової війни, було 5 найсильніших держав, держав-переможниць, найсильніших в економічному, технологічному, промисловому смислі і з військової точки зору. І звісно, що вони були засновниками ООН, головними засновниками. Вони виписували цей статут ООН і вони говорили про те, що вони мають найвищу відповідальність як держави-переможниці за те, щоб у світі не було нової великої війни. Але часи змінилися. Замість економічної двадцятки, яка була ще, знаєте, минулого століття, вже є, замість економічної сімки, вибачте, вже є економічна двадцятка, велика двадцятка, да? Ну і багато держав у світі, які мають значний економічний, політичний, технологічний вплив. Тому Радбез потрібно реформувати, а для України питання реформи ООН і особливо Радбезу ООН – це питання якраз, як зробити реакцію світу на поведінку Росії, на анексію Криму і на половину анексію ОРДЛО більш ефективною. Тобто, якщо говорити, в чому причина недостатньо жорсткої реакції світу на ці всі події, так полягає в тому, що один з 5 членів Радбезу ООН має право вето, і процедура застосування права вето, вона не фактично дозволяє Росії уникати серйозного обговорення всіх цих питань, такого обговорення, яке б несло за собою запровадження якихось санкцій. Тому я думаю, що було б правильно, якби була така спільна прес-конференція, спільна заява, як мінімум, представників Грузії, України і Молдови, навіть, можливо, і Азербайджану, і, можливо, Туреччини, і навіть ще б інші якісь союзники України приєдналися з закликом реформувати Радбез ООН. Але цього не сталося. Замість цього ми побачили, що заклик президента Зеленського до ООН – прокиньтеся. Але що закликати ООН – прокиньтеся, коли ООН так влаштована? Це статут, який написаний переважно п'ятьма оцими державами, засновницями, і його потрібно змінювати, тому що змінився світ. І, до речі, дорікання про те, що представник ООН не був на Кримській платформі. Безпідставне дорікання. Тому що треба розрізняти ООН як міжнародну організацію і всі інші організації. Так от, ООН і ті організації, які знаходяться в структурі ООН. Що таке ООН? ООН – це організація, не об'єднання держав, а асамблея, місце, де вони збираються, зібрання усіх держав світу, добрі вони, недобрі, погані, гарні, прекрасні, демократичні, недемократичні. Це майданчик для того, щоб усі збиралися, дискутували, обговорювали і спробували знайти вирішення, спільно знайти вирішення проблем. Тому у ООН немає якогось керівника, який може від імені ООН говорити по спірних питаннях. Тобто, якщо Радбезом ООН якісь резолюції затверджені, то Генсек ООН може вийти і сказати, що згідно з резолюцією ООН оте і оте і оте. А так, якщо говорити про роль того ж самого Гутєріша, то це апарат, і Гутєріш як виконавчий директор чи координатор, да, технічний директор, який здійснює, організовує роботу апарату і це озвучує якісь речі, але не може виконувати ту саму роль, яку виконує Генсек НАТО, який говорить від імені усіх держав-членів, тому що якраз НАТО – це об'єднання держав, ЄС – це об'єднання держав. І так їхні представники можуть бути. ЄС – це міжнародний майданчик, це держава. ОБСЄ – це міжнародна держава, але в неї така специфіка, що її представник може бути на якихось заходах, але теж не все може говорити, висловлювати якісь такі односторонні думки.
Тому така історія. Що стосується, до речі, Мінських угод, дуже добре, що секретар РНБО Данілов врешті заявив, що потрібно щось же робити з Мінськими угодами. Так потрібно робити, але насправді я думаю, що наша держава вже згаяла як мінімум рік, тому що, як я вже казав, з січня Росія реалізує стратегію повзучої анексії. Не з 19-го року, наголошую, не в паспортах справа, справа в системних, масштабних, різноманітних заходах і не в голосуванні. Голосування, яке було цього року на виборах Російської Думи жителів ОРДЛО, це важливий момент в просуванні цієї анексії, але це вибори і паспорти, це далеко не головні елементи цієї анексії. Тому можна сказати так, що Україна вже згаяла певний час, ніхто не хоче слухати про якісь альтернативні проекти. Комплексу про альтернативи комплексу мінських заходів, всі вони варяться самі в собі, до них достукатись неможливо. Просто залізний занавіс навколо Офісу президента, МЗС та багатьох інших. І час, на жаль, Україна втрачає. Але оці вибори, які до Російської Думи, в тому числі з голосуванням жителів ОРДЛО, вони ще не є точкою неповернення. Вони близькі десь до тієї точки неповернення, але цей момент ми ще не пройшли. Ну і ще цікава історія минулого тижня – це замах на помічника президента Сергія Шефіра. Багато думок теж. Я схиляюсь до того, що це була провокація, чистого вигляду провокація, технологія, тому що обстріляли автомобіль. Ну, звісно, якщо це не якісь майнові розборки, там грошові, фінансові, да? То якщо в політичному смислі розглядати, то це провокація. Чому? Тому що вона була здійснена, по-перше, в той час, коли президент Зеленський був у Нью-Йорку. По-друге, ця провокація здійснена в той час, коли Україна входить в дуже серйозну внутрішньополітичну напружений такий період. Ну і що важливо, да, до речі, напружений період, це ж соціально-економічні проблеми, опалювальний сезон, ціни зростають шалено. Хтось у команді президента вирішив зробити президента, сказав, да, можливо, так, влаштувати президенту фронти з усіх боків. Тобто від імені президента оголосити війну всім навкруги. І опозиції, і правильній, і неправильній, і не дуже правильній, і олігархам, і таке інше. І оцей закон про олігархів теж. Але я не думаю, що цей замах, який якимось чином пов'язаний зі спротивом олігархів чи ще когось проти цього закону. Ні. Я думаю, що це провокація, тобто обстріл автомобіля Сергієм Шефіром, провокація з політичною метою на політичному підґрунті. І головний, кого хотіли спровокувати, це президента Зеленського на його оточення на якісь жорсткі дії, щоб загострити всю ситуацію, яка і так вже складається з дуже багатьох ризикованих для України факторів на майбутнє, да? Тому підігріти градус внутрішньополітичного протистояння, це і є, мабуть, кінцева мета усього цього, цієї провокації. Там кажуть, що стріляли, хотіли вбити, а я не знаю. Знаєте, провокація вона така, зробити видимість, як я вже говорив про ці кібератаки, що неважливо, чи була кібератака. Для того, щоб спровокувати скандал в США, достатньо не зламувати повністю якісь комп'ютерні системи, а просто залишити сліди, щоб вони думали, що тут хтось дійсно щось зламав. І цього достатньо для того, щоб всі зчепилися один з одним. Так само
позначити замах, але без наміру реального вбивства. Оце швидше за все воно і було. Ну і ще важливий момент. Кажуть, що шукають, це були професіонали. Так, звісно, що професіонали. Тепер я думаю, що ніхто нікого не знайде. І це, до речі, ще один доказ того, що це була провокація. Тому що провокація, можливо, і з великою ймовірністю іноземних спецслужб для того, щоб врешті влаштувати в Україні такий суцільний вибух, використовуючи темпераменти, характери гравців і відносин. Хтось поза межами України, а можливо, і в межах України, вже дуже добре вивчив психотипи президента, його оточення, усіх головних українських політичних, економічних гравців, у усі оці суперечності, і тепер намагається гратися ними, як шахами на дошці. Да? Оце й небезпечно. Тому я думаю, що Україна не повинна піддаватися на провокації, всім потрібно охолонути і не шукати якихось супер-пупер ворогів. Так що будемо сподіватися, що все ж таки у українського керівництва буде достатньо розуму, мудрості для того, щоб не піддаватися, не ставати заручниками чиєїсь гри. Ну і закон про олігархів. Ну, відправили. Ждемо тепер, що скаже Венеціанська комісія. Але я вам скажу так: закон про олігархів, він порушує конвенцію. Зайдете в інтернеті, подивитесь. Конвенція про захист прав людини і основоположних свобод. Є там така стаття 14, заборона дискримінації за будь-якою ознакою, в тому числі національного, соціального походження, належності до національних меншин, майнового стану, народження або за іншою ознакою. Оцей закон про олігархів, він дискримінаційний, він суперечить базовим правам людини, які містяться і в Конвенції Європейській по захисту прав людини, і у загальній конвенції з прав людини, тобто всесвітній. Да? Тому, знаєте, це хтось підставив президента, мені все-таки хочеться вірити, підставили, і вирішили проголосувати цей закон. Бо якщо б не голосували остаточно, отримали б вердикт неприємний від Венеціанської комісії, і сказали, все, президент розумний, президент мудрий, він зробив висновки, да, хтось щось там з підлеглих наробив. А коли проголосували, то тепер отримають висновки критичні вже на негативний цей проект. Про обов'язковість висновків Венеціанської комісії. Якщо ми Європа і Євросоюз йдемо, то ми не зобов'язані, але нам належить враховувати ці висновки. Дякую вам. На все вам добре, гарного дня і гарного тижня.